А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває. Хто не прокинувся, скоріше до нас, ми сьогодні готуємо солодкий десерт. І якщо ви переглянете нашу програму, вам більше не треба буде купувати в магазині Баунті. Ви його завжди зробите самі. Отже, Аліса Іванівна, що нам треба робити, бо вже так хочеться солодкого? Треба підготувати нам необхідні інгредієнти. Будь ласка, всипайте кокосову крихту до посуду. Всипайте, просто пересипайте. Руками? Будь ласка, ні, беріть посуд так, і всипайте. Сніг такий вийшов. Так, бачите? У нас сніг у вересні. Тримайте тепер, наливаємо згущене молоко обережно. Ви тримайте ложку і перемішуйте цю всю масу. Тримайте ложку. Так, і замішуйте. Бачите, як у нас буде все гарно? Так, тримаєте, да? Посуд тримаєте? Вигортаємо все згущене молоко, щоб у нас цукерки були солодкі. Ви любите солодкі, дітки? Так. Так, значить будемо готувати дуже смачні солодкі цукерки. Дякую вам. Так, слідуючий у нас інгредієнт – це вершкове масло. Розтоплене, будь ласка, підійдіть до нас ближче. Вливайте, будь ласка, нам вершкове масло до наших цукерок. Додавати будемо, щоб вони були дуже поживні. Діма, ви, будь ласка, замішуйте, замішуйте. Даніла, ви крутіть отаку миску, щоб у нас було постійно так рівномірне закладання сировини. Молодці, дітки. Так, правильно, все вірно робите. Перемішуйте дуже чільно, щоб у нас маса була однорідна. Так, перемішуйте, перемішуйте. Діти вже не хочуть далі готувати, вони кажуть, що вже так смачно. Так що... Цю масу все ретельно перемішуємо. Виготовлення може просто зупинитися тим, що з'їдять масу. Саму масу, так? Да? Угу. Без цукерок вже. Ні, треба нам цю масу перемішати добре, бачите, з'єднати до однорідної маси і сформувати з цієї маси цукерочки. Для того нам треба буде заміряти нашу морозильну камеру за розміром, щоб у нас посуд входив в цю морозильну камеру. Бо треба буде на 20-30 хвилин помістити цю заморожену масу до морозильної камери. Дітки, ви готові формувати? Ви вмієте ліпити? Так. Так, ви всі бачили Баунті? Так. Якого розміру Баунті у нас є? Круглі вони чи прямокутні? Прямокутні. Так, то давайте з цієї маси зараз зліпимо цукерочки і покладемо на підготовлені такі у нас форми, так, дощечки. Такі цукерочки, масло цукерки. Чисті. Давайте я вам таку дамо, щоб ви всі взяли. Будь ласка, маса у нас перемішана. Так, будь ласка, давайте замішану масу зараз сформуємо цукерки. Так. Беремо масу таку і зліплюємо її щільно. Такі спочатку кругляші, а потім надаємо їм таку форму прямокутничка, так? Так. І будемо укладати на підготовлені форми. Ви вмієте ліпити, дітки? Так. Будь ласка. Як пластилин, так? Так. Тільки воно чуть-чуть... Форми можуть бути різні, ви можете зробити їх просто круглі такі. Надавати різну форму. Чому? Бо дітки у нас дуже такі творчі особистості, тому їх не можна в чомусь там зупиняти. Хай вони ліплять такі, як вони собі бачать їх, собі цукерки. Виготують цукерки для себе. А ще дочка така далі. Добре. Фія. Давайте вам дам теж масу. Беріть. Ні, чуть-чуть бабуся. Масу. Ми граємо калачу в сій залі. Забираємо масу. Надаємо форму таку прямокутну. І будемо відправляти до заморожування. Форма може бути різна. Це вже за вашим баченням ваших дітей. Не зупиняйтеся. Вся форма розсипалася по столу.
Тоді треба буде надавати їм допомогу, так? Так. Я зробила кухоньку. Будь ласка, да, ви можете робити будь-які форми. Просто я можу такі малюсь. У вас будуть такі кульки, так? Да? Укладайте тоді кульки з формовані на підготовлений посуд. Залиште при собі, Ліза Іванівна. Це моє. Ви ж сказали, що не можна обмежувати дітей. Ні, ні в якому разі, так. Да. Творчості. Да. У них своє бачення, тому їх не зупиняйте. Вони дуже творчі і треба це тільки підтримувати в дітях і розвивати їхню особистість. Там теж воно нічого не виходить. Я зробила много Лена з конфетками. А для кого ти будеш робити цукерки? Я ставлю своєї мамі. Я ставлю папі. Ані уже, їх уже не буде, коли уже папа приїде, їх уже не буде. А хто ж їх з'їсть? Ми. Да? І криса, і кошка. Коли ми уїдемо на моє, вона заїде в холодильник і буде їсти. Ну що, є криси вдома? Ні. Де ви взяли криси? Мама знає про це, що у вас є криси вдома? Ні, тільки я знаю, я одну крису їсти. Ось так відкривається на програмі «Домашні секрети», так, Соня? Соня, ти теж бачила? Да. Зачем нам это? Что сам? Ну, вот... Шоколад? Все буде пізніше відкрито секрет. А, когда уже это приготовится? Соня, а ти для кого робиш цукерочки? У папи. А, ще? У меня уже есть цукерка, я уже приготовила ее. Ви зліплюєте, щільніше їх притискуйте. Ви працювали з пластилином? Так. І? Тако притискуйте і щільніше, тако стискуйте прямо. Формуйте такі кульки. Обережно, обережно, обережно. Угу. У нас будуть тільки клузочки. Кульки, да, такі? У нас виходять тільки кульки. Дуже добре. І багато-багато крихти по столі. О, клади. Да, обережно, да. Кладайте на форму заготовочки наші. І ще нам дайте, будь ласка, масу. У вас там по столі можна зібрати, ще одну цукерку зліпити. Скільки маса? Це не важливо. Скільки маса? Одну разу. Дуже-дуже гарно, да, кладіть кульку цю. Ми будемо зараз заморожувати. Беріть ще масу. Отако щільно стискуйте. Бачите, сильно-сильно. Ви сильна дівчинка? Отако, сильно-сильно. Так, стискуйте отако і формуйте форму. Так. Ми будемо кульку, да, таку формувати? Ви кульки будете формувати? Колобок. Ми будемо пригощати зараз матусю, да, і татуся, да, нашими цукерками. Обов'язково їх нагодуємо, так? Кому ти дасиш, Маша, кому ти дасиш найбільшу цукерку? Собі візьмеш? Так. Да. Клас, так? Да? Все найкраще собі. А мені от з вами папи поділися. А, ти поділишся? Ну, звісно ж. Ні, от це. Задничать нехорошо. От це мамі, Боже, яка ти хороша дівчина. А от це папі. Скільки тобі рочків? 4. Так, і ти вже знаєш, да, що жадничать це не можна, да? Це не гарно. Дуже добре. Іначе з тобою дружити ніхто не буде. Так, звичайно. Отже, у нас вже готові наші заготовочки для снікерсів. І ми можемо їх відправляти заморожувати. На будемо чекати. Хвилин? Так, на 20-30 хвилин. А морозильну камеру чи просто доходить? Так, морозильну камеру заморожуємо наші заготовки на 20-30 хвилин. І чекаємо, будемо чекати. Ми змішали кокосову стружку з
згущеним молоком, з маслом, маслом, і це все в нас замерзло. А тепер що робимо далі, Аліса Іванівна? Замерзлі наші напівфабрикати ми з вами занурюємо у шоколад розтоплено, так, глазурь. Таку шоколадну занурюємо так, щоб воно геть все вкрилося. Купаємо далі... в шоколаді. Да, да. І далі за допомогою виделечів такого його достаємо. Обережно такого перегортаємо, щоб залишки шоколаду стікли. Так, і викладаємо на нашу підготовлену дощечку. Плівку таку, да, застелену дощечкою. Дітки, ви можете теж підходити, занурювати свої кружальці або такі палички, що ви готували, і обмакувати такі у шоколадну глазурь, будь ласка. Тільки за допомогою занурюйте. Вони треба, щоб вони вкрилися. Їх треба отаку, бачите, замурзати в шоколад. Це дуже буде смачно і гарно. Бачите, так дивіться у нас, які кульки виходять гарні. Так можна ще й самим так замурзати в шоколад. Можна, да. Якщо ви полюбляєте шоколад, то так воно і буде. Цукерки ми можемо вже відправляти для заморожування на 5-10 хвилин. Вони ж деякі вже пристигли, а деякі ще треба трошечки підморозити. Тому ми відправляємо, будемо трошки чекати. Ось такі смачні цукерочки у нас вийшли. Баунті по-домашньому. Давайте згадаємо, що було потрібно для них. Для смачних цукерочок нам знадобляться кокосова стружка 300 грамів, масло 100 грамів, молоко згущене 300 грамів, глазур шоколадна.